Полігон. Потім, коли треба буде, підійми до гори. Ніякої легалізації. Ви знаєте, що це таке? Ми не знаємо, яка легалізація. А то що ви стоїте? Прийшли, щоб що? Декриміналізація незначних правопорушень. Наприклад? Наприклад, 309 стаття частина 1 Кримінального кодексу України. 5 грам марихуани в тюрму. Пересмотрите. В странах, які легалізують марихуану, не відбувається росту. Взрыва наркомании, наоборот, наркомания угасает. Потому что человек, не употребляющий марихуану, не пойдет ее покупать только потому, что ее легализовали. Понимаете? Человек, не употребляющий марихуану, не станет ее курить только потому, что ее легализовали. Я не пью алкоголь, который есть в любом магазине. Я не бегу за ним. Я курил марихуану, курю марихуану и буду курить марихуану. У меня легализация уже копилась, я ее для себя лично легализовал. Но я хочу, чтобы остальные люди могли сделать выбор, чтобы больные могли в аптеке приобрести себе лечебный каннабис, которым лечится Израиль, которым лечится в Швейцарии, которым лечится вся Европа. А мы из Европы взяли только пример гей-парада. Почему мы не берем пример легализацию марихуаны? Питання настільки в тому, що треба реагувати. Питання має стати в тому, щоб якісно зарегулювати виконання законодавчих норм. Заборонено, значить, це має виконуватися оцими громадянами, поліціянами, які такі самі громадяни, які ми з тобою. Просто вони цього не роблять. I wanna love you.
Кабінетів Міністрів для того, щоб запитати владу, чому вона зволікає із вирішенням важливих питань. Державна стратегія України щодо наркополітики зараз не виконується. Вона є, вона прописана на строк 2018-2020 рік. 2018 рік майже закінчується, а зрушень досі мало. Державна стратегія регулює розгляд двох ключових питань. Перше – це декриміналізація 309 статті пункт 1. Ця стаття регламентує настання адміністративної або ж кримінальної відповідальності за те, що в людині є невелика кількість канабісу для власного вжитку без мети збуту. У 2017 році таких незначних справ було розглянуто майже 7 тисяч, а точніше 6885. Тобто 6885 людей постраждали за те, що в них була невелика кількість канабісу без мети збуту. Кожна така справа коштує нам з вами, як платникам податків, 1 мільйон гривень. Цей мільйон гривень можна було б перенаправити у інші сфери і розглядати дійсно кримінальні справи. На противагу цим майже 7 тисячам вироків по незначним правопорушенням, за дійсно кримінальні справи в обігу, незаконному обігу наркотиків було засуджено 585 осіб. Отже, виконання плану з розглядання і розв'язання кримінальних справ правоохоронна система зараз робить за рахунок дійсно незначних правопорушень. І декриміналізація 309 статті допоможе правоохоронцям звернути увагу на дійсно кримінальні справи. Друге питання стратегії стосується використання канабісу у медичних цілях. Весь прогресивний світ давно вже звернув увагу на цілющі властивості цієї рослини, але в Україні науковці не мають можливості навіть досліджувати це, не кажучи про те, щоб виписувати ліки людям, які дійсно цього потребують. Тож, сьогодні ми прийшли під Кабінет Міністрів запитати, де ж загубилися ці документи, необхідні для виконання державної стратегії щодо наркополітики. Ну, більше 10 років назад тому була розроблена стратегія щодо наркополітики. І там було сказано, що речовини, в тому числі і канабіноїди, потрібно вивчати як знеболююча та інші лікарські засоби. Але цього нема вже більше 10 років, і навіть для науки ми не можемо використовувати ці речовини. Хоча весь світ показує, що в них є багатий і великий потенціал для лікування та для того, щоб досліджували закони фізіології, бо це рецептори, які у нас є, і це зовсім природньо, це на них впливати. І до цього часу не почато нічого, ні одного документа, нічого не прийшло, і фактично наша наука позбавлена можливості маніпулювати цими канабіноїдами. Тому я прийшов сюди і закликаю вас також підтримати науковців України, які намагаються добитися, щоб ми могли це робити. Дякую. Ой, дуже дякую, що ви сьогодні, стільки вас сьогодні прийшло. Перепрошую, що другий раз за цей рік нам доводиться сюди приходити. Але ситуація виглядає наступною. Якщо ви пам'ятаєте, навесні, коли ми тут були, у нас намітились перші зрушення. Ну, вони були достатньо певні. Якщо ви пам'ятаєте, вимогою маршу було нормалізувати законодавство у сфері боротьби з наркотиками, з незаконним обігом. І, зокрема, декриміналізувати незначні правопорушення, які засвідчують ресурси, віднімають і засвідчують боротьбу з цим незаконним обігом. Цифри я повторювати не буду. Насправді це виглядає так. На 80% боротьба з незаконним обігом наркотиків ведеться не проти пріоритетних напрямків, а проти тих, хто зберігав без мети збуту кілька грамів канабісу. Оскільки чинні нормативи дозволяють відкривати кримінальні самі провадження за такі незначні речі,
то цим і користується правоохоронна система. Таких кримінальних проваджень число зростає з кожним роком, і є один наслідок у цього процесу. Число вироків за збут наркотиків кожного року пробуває нове дно. 562 вироки за збут наркотиків минулого року винесені всіми судами України. Це і є нове дно. Якщо порівнювати з цифрами попередніх років, ми будемо бачити, що йде просто спад. І якщо цю лінію продовжити умовно, то скоро в Україні за збут наркотиків просто перестануть виносити вироки. Ну, можливо, це для когось буде потрібним результатом. Ми вважаємо, що пріоритети, визначені державною стратегією, мають досягатися. Навесні, як ви знаєте, Міністерство охорони здоров'я було підготовлено і винесено спочатку на громадське експертне обговорення зміни до наказу 188, який визначає кількості невеликих, великих і особливо великих кількостей заборонених речовин, які перебувають у незаконному обігу. Тобто це той алгоритм, який визначає для правоохоронців, які кількості є великими і які злочини є відповідно серйозними. Оскільки цей поріг, який зараз становить 5 грамів, межа між адміністративною і кримінальною відповідальністю, є абсолютно невиправдано заниженим, його запропонували і відповідно аргументували, чому підняти. То виправдано. І цей наказ, зміни до наказу, досі не отримав державної реєстрації. Тобто він не вступив у силу. Чому він не вступив у силу? Тому що Міністерство юстиції його кілька разів відправляє назад. Чому воно відправляє його назад? Тому що кожен раз знаходиться якась формальна причина. Яка це причина? Це причина така, що хтось колись десь забув поставити якийсь підпис один із десяти. Ну, тобто, хтось пам'ятає, як його ставили, але де він дівся по дорозі, ну, ніхто не пам'ятає. Отакі причини дозволяють Міністерству юстиції просто займатися пінг-понгом, виграючи таким чином час. Поки це не затверджено, алгоритм не змінюється, поліція працює по-старому, і, відповідно, наркомафія в цій країні відчуває себе прекрасно. Тому що, оскільки за якийсь злочин перестають виносити вироки, це означає комфорт для цієї категорії злочинців. Саме тому ми сьогодні прийшли спитати, а що ж там не так з Міністерством юстиції? Також ви знаєте, що наказ, точніше порядок, проєкт постанови Кабінету міністрів, про який говорив Дмитро Ісаєв, був також розроблений, а його прийняття було внесено в план заходів на 2018 рік. І ми би могли би тут розходитись, але насправді у нас закінчується 2018 рік, і цей план заходів досі не затверджено в цих стінах. І ми знаємо, що причина десь приблизно така сама. Єдине відомство, яке досі там не поставило свій підпис, знаходиться тут у Міністерстві економіки в одному з департаментів. Тобто причини, які гальмують життєво важливі процеси для держави, є суто бюрократичними. Ми сьогодні тут для того, щоб отримати відповіді від Кабінету міністрів, щоб вони, можливо, назвали цих людей, які займаються саботажем, щоб ці люди, можливо, пояснили, навіщо вони це роблять. Бо єдина причина, яка може виправдовувати такі дії, хтось дуже хоче, щоб організована злочинність в нашій країні, організована злочинність, яка опікується збутом наркотиків і на ньому заробляє, отримала ще один календарний рік комфорту. Безпрецедентного комфорту. Коли це пами відбували, ми для міліцейської статистики будуть знову споживачі з кількома грамами коноплі в кишені. Коли закінчиться 2018 рік, у грудні прийдуть знову департамент по боротьбі з наркозлочинністю і покаже нам мультики, які вони круті, скільки вони всього там вилучили, затримали, і все прекрасно. Тільки ми будемо трошки пізніше мати статистику за 2018 рік, а скільки було реально засуджено за цими їхніми подвигами. І
те, що ми бачимо, що ця пропорція змінюватись не збирається. Дякую ще раз, що ви сьогодні прийшли. Ми маємо дотиснути. І давайте дотиснемо. Дякую. Я представитель, собственно говоря, громадской организации, которая хочет быть политической силой. И мы ей станем. Я хотел бы заметить одно очень важное дело. Многие считают, что вопрос продвижения подобных инициатив – это вопрос чисто активистский. Я так не считаю. Я считаю, что чиновники, которые сидят в этом здании, обязательно всех обманут. Они всегда так делают. Они ничего не будут делать никогда. Бесполезно приходить к зданию и говорить. Да? То есть его нужно либо брать штурмом и садиться внутри, но это, собственно говоря, не соответствует чинному законодавству. Либо нужно, соответственно, самим становить политиком, переносить активистские требования в область политики, делать это частью партийной программы и уже тогда назначать самостоятельно, выиграв выборы, собственных чиновников, которые будут мотивированы и заинтересованы сделать эту программу. Я считаю, что однажды обманув, они так будут обманывать каждый раз, потом у нас будут перевыборы, придут другие люди, которые потеряют все старые документы, и мы ничего не увидим. Поэтому я считаю, что этот вопрос должен быть внесен в политическую повестку дня. Я считаю, что каждый политик в этой стране должен прекрасно понимать, что речь идет о коррупционном бизнесе, который должен быть побежден. Речь идет о сломанных жизнях людей, которых нужно уберечь и спасти в будущем от проблем. И я считаю, что все крупные партии должны рано или поздно в Украине прийти к пониманию, что вопрос наркополитики является основным. Это такой же важный вопрос, как все остальные. Это не повод для шуток. Это не повод для смеха, да, то есть это не какая-то неважная проблема, и это не активистская блажь. Это то, что касается реальной жизни, реальных людей каждый день. И я считаю, что мы должны всячески политизировать этот процесс. Спасибо большое, я больше не хочу говорить, да, а то у меня не хватает цензурных слов, и каждый раз, когда я вижу Кабмин, мне сложно сдерживаться. Спасибо всем, что приходите. Вот. Спасибо всем, что помогаете, но тем не менее, этот вопрос нужно переносить из сферы активизма в сферу политики. Нужно давить на политиков или формировать собственных политиков, чтобы они выносили чиновникам голову, иначе ничего не выйдет. Спасибо вам большое. Недавно объявил в своем видео очередном и сказал про петицию, но это был лишь такой посыл для того, чтобы собрать людей воедино. То есть сам смысл в этом, конечно, теряется, потому что петиция, конечно, не пройдет, это 100%. Даже если она наберет 30-40 тысяч, но мы будем хоть знать, что с нами люди большого количества, то есть они точно с такой же целью подписывают эту петицию. В общем, короче, мы собираем, да, собираем аудиторию для дальнейшего бума. Я думаю, дальше будет намного интереснее. Просто следите за новостями, ребята. Канал, как ты говоришь, Growstar. Короче, подписывайтесь на этот канал. На Растаманы Украины тоже подписывайтесь. Коллаборация. Чего вы тут сегодня, расскажите, пожалуйста. Мы потому что хотим котят. Нам надо, как бы... здоровья. Необхідність, так? Велика необхідність, ми потребуємо лікування медичної марихуани. Від глаукоми, від депресії, безсоння, остеохондрозу, що там у нас ще є, мігрень, взагалі безсоння, поганий апетит, а так покурив і все добре. Це дуже корисна рослинка. Це дуже корисна. Коноплі лікують. Коноплі лікують.